кінного театру «Козацький герць» та екскурсії містечком. Цими вихідними Чорний Острів святкував. У програмі поєднали кілька фестивалів. Це і Чорноострівський ярмарок, і концерт польської культури, та найважливіше – 565 років від першої писемної згадки про селище та 465 років з часу надання йому магдебурзького права. Що важливе для села? Воно буде жити, коли в ньому є школа, воно буде жити, коли в ньому є гарно розбудована інфраструктура, і буде жити Україна, коли будуть гарно дотримуватись і витримуватись наші гарні українські традиції. І ви знаєте, ми спілкували вже з колегами, що дуже добре, що пандемія відступила, і ми сьогодні з вами маємо нормальну можливість відсвяткувати День села такого прекрасного селища. Після тривалого карантину це дійство стало першим, що об'єднало людей. На святкування чорноострівчани прийшли цілими сім'ями. Радо зустрічали і гостей селища. Для відвідувачів підготували насичену програму. Родзинкою стали старостинські вихваляння. У нас 9 старостинських округів, і кожен округ підготував якусь свою композицію, свої частування, і вони безкоштовно дають нашим дітям, нашим людям, хто підходить до них і частують їх. Чим багатий демонструє Миколаївський старостинський округ. Попередньо, розповідає староста, місцеві умільці готували на показ свої роботи, а господині ладнали смачні частування. Наш Миколаївський старостинський округ багатий, от наш стіл, який ми, наші господині, приготували власноруч. Коровай замовляли, пиріжки, налісніки, риба, варенички зі сиром, шкварками. По-особливому до вихвалянь готувалися і в Осташках. У невеличку локацію вмістили все – і народну творчість, і народні частування. Що ми пропонуємо? Вироби наших односельчан, умільців. А пригощаємо, от що в нас є на столі. Пироги, картопля, помідори. Ну, все, що є на столі, тим ми пригощаємо. Навпроти старостинських вихвалянь розкинулася мистецька локація. Тут народні майстри не лише демонстрували свої роботи, а й проводили майстер-класи. Люблю робити мотанки зараз. Раніше робила вироби з бісеру, а от останнім часом увлікаюся мотанками. Мистецька локація об'єднала як майстрів народної творчості, так і сучасних. Тож святкувати у Чорному острові можна було не тільки смачно, а й в ексклюзивному одязі. Малюємо розпис футболок, це індивідуальний стиль, тобто ми самі придумуємо, розробляємо і відповідно продаємо. І розписуємо акриловими фарбами, це вони йдуть по тканині, такі вони не змиваються, не стираються. А от що 100% не зітреться з пам'яті фестивальників, так це Чорноострівський ярмарок. На всеукраїнське дійство з'їхалися колективи звідусіль. Вітаючи усіх зі святом, очільниця області Віолета Лабазюк говорила і про соціально-економічний розвиток території. І запевнила, у цьому напрямку тісна співпраця обласної ради та громади є. По соцеконому вже сьогодні виділились кошти на благоустрій села Ляпинці, села Чорний Острів, на водогін села Захарівці. Я ж, в свою чергу, сьогодні маю нелегку місію і відстоюю інтереси нашого населення в обласній раді. І запевняю вас, що Чорноострівська територіальна громада, звичайно, буде мати кошти і на водогін, і на розвиток інфраструктури, згідно тих цільових програм, які сьогодні у нас працюють в обласній раді. В свою чергу, по-людськи, я хочу вам побажати нам усім здоров'я і миру, тому що це зараз надцінне, як ніколи, злагоди. Любіть і поважайте один одного. Працюйте над вирішенням демографічної кризи, звичайно. І саме головне, бажаю, щоб ваша громада розвивалася і була гарною мальовничою окрасою на теренах нашої області і України в цілому. Щодо демографічної ситуації, у Чорноострівській ОТГ від початку року народилися 20 малюків. Віолета Лабазюк привітала молодих батьків та вручила їм цінні подарунки. Грошові сертифікати отримали і творчі колективи громади.